Те, що гарбуз – овоч, який має цілющі властивості, відомо здавна. Недарма ж господині готували з нього багато смачних та поживних страв і передавали свої кулінарні хитрощі наступним поколінням. Секретами приготування страв із гарбуза залюбки поділяться господині села Дубчиці Зарічненського району, яке розкинулось серед тінистих лісів та імлистих боліт. На столі є гарбуз, пшоно. Навіть це буде каша гарбузяна. Да, каша так? Буде вкусна, каша буде. Угу. Всі люблять кашу гарбузову. І діти, і старі, всі. Так. М'якенька, солоденька, полезна. Правда ж? Вітамінів багато. Так, і в гарбузі, і в вітамінів, правда? Так. І в пшоні, і в молоці. І молоко, все домашнє є. Все своє. Своїми руками зроблене. Так, і цей рецепт, напевно, передається з покоління в покоління, правда? Так, я пам'ятаю, що моя бабуся і прабаба, і мама моя, а зараз я і теж своїм внукам, дітям і внукам, боже, внуки, і правнучки в мене є. Угу. Вже. Кажу, варіть кашу гарбузову, вона полезна і смачна. І будете здорові, правда? Так, і будете здорові. Ну що, то приступимо до приготування? Так. Спочатку ми беремо гарбуза. Так. Будемо терти, нехай оце воно стоїть. Будемо терти. Сюди, на терточку, теремо гарбуза. Угу. Так. Ми його різати не будемо. Ні, так? не будемо. Так він вкусніший. Угу. Він швидше розвариться. Ну так. І виходить, як кусочками, треба його подушити, потовти ще, а так воно сюди. Раз, два і все, правда? Так. І швидше звариться. Швидше звариться, звісно, воно ж м'якеньке є. До речі, ж не тільки ж кашу можна з гарбуза робити, правда ж? З гарбуза можна млинці напекти. Так. Дуже вкусний, такий м'якенький, діти їдять і старі. Взяти гарбуза на терточку, натерти, потім яєчко туди вибити муки, трошечки солі посолити. І все. І хоч на масло сковородку намастиш, хоч на оліях. І випікаєш. І він такий м'якенький, жовтенький, гарний. Красота. Тому що спробуємо вже ще такі млинці разом з вами, Антоніна Конорівна, так? Спробуємо. Але спочатку кашу зваримо. Добре. Потім будемо млинці вже. Добре. Домовилися. Домовилися, так. Ось такі рецепти, ось такі страви сьогодні ми будемо готувати саме у цьому селі. Гарне ваше село, так? Хоча невеличке воно, але... Після війни було багато людей, було багато молоді, а потім стали вчитися, ті на роботу, ті покінчали інститути техніками, поїхали по городах, а сталося, ну я знаю, може сімей 12 таке, що ще дітки в нас у школу ходять, що перший клас, три. І дівчатка, і хлопчик ходять в перший клас, а то ще у другий, четвертий, ще отакий собі. Трошки вимирає село, так? Так, да, вимирає. Молодь уся, роботи немає, а що тут робити? А жити треба, гроші давай. На жаль, такі реалії наші. Натерли ми вже гарбуза. Так, тоді ми беремо пшоно, наливаємо водичкою. Так, налили водичкою, беремо ложечку, промиємо його, вигрібаємо в каструльку, пшоно. Тепер беремо яєчко, б'ємо. Вбиваємо. Сюди, в каструлю? Так, да, в каструльку так? Вибиваємо сюди яєчко. Угу. Отак, вбиваємо яєчко. В кожному селі по-своєму. Да, в кожному. Тоді беремо трошки масла, кидаємо сюди в кашку. Скільки масла нам треба? Отак достатньо буде, да, так? Да. Так. Солити, перчити, цукрити. Тут це сахар, так. А то сілька. Треба трошки цукру. Да. Скільки цукру? Щоб солоденька була. Ну, я не знаю, скільки. Ну, хватить. Ну, так, якщо хто любить солі, якщо то підсолить, підсукрить собі. Угу. Солі трошки давати, солі, правда? Трошки обов'язково. Да. Щіпку солі дамо. Так. І заливаємо молочко. Молочком заливаємо. Заливаємо молочко. Ну, і в нас усе є. Заливаємо. Що потрібно до гарбузової каші, в нас каша готова вже. Так, і можна ставити її і до печі. І можна ставити до печі. Там у нас вогонь горить, так. Постав, нехай воно закипає, тоді в жар розгорнемо, поставимо на чирінь, як ми кажемо, печі. І воно постоїть з півгодинки, каша готова. І каша готова, можна споживати, правда? Да.
Каша пшоняна. Гарбуз очистити від шкірки, натерти на крупній терці. Пшоно промити водою. Додати до нього натертий гарбуз, цукор, вбити яйце, вкинути масло. Суміш добре розмішати, залити молоком і поставити до печі. Через 30 хвилин можна споживати кашу. Тим часом, поки каша мліє у печі, ми разом з Антоніною Никонорівною спечемо ще і млинці із гарбуза. Правда ж? Правда, правда. Вкусні млинці гарбузові, вкусні. Я пекла, і внуків кормила, і дітей. І сказала, питали, мамо, як ти робила, що таке, з чого вони, пахне гарбузом, а як його пекти, того млинця? І помочила за тими. От і попробуємо. Ми вже трошки натерли гарбуза, зараз ще дотремо, да. Так його. Ось, ну, так. Бачу, тут борошно, яйце і все, і більше нічого не треба. Так, яєчко ще. Так. Сіль. Гарбузика натерли, мукички трошечки положили, посолили, яєчко вибили. І все. Перемішали. На сковородку нагріли, олійок налили. Куди наклали млечко, все, приклизай. Вкуснятіна. Вкуснятіна, правда? Да, їж і смакуй. Мене немає, який вкусний. І вітамінів багато, правда? Вітамінів багато, да. І дітям казала, нема гарбузів, в городі живете. Купляйте на базарі, варіть і кашу, і млинці дітям мали. Воно полезно, то вітамін. Так. Тобто наші діди, і прадіди, і прабаби так варили, і нам, нас навчили. І ви це готуєте, і правда? І ми це теж готуємо, так. А які ще страви любите готувати? Кашу гарбузовою, млинці гарбузові, капусняк кислий, хто солодкий, так, такий прісний варить. Картоплю тушеною, бабку печем. Тоже з картоплею? Тоже з картоплею. Піч натопили, заправили бабку, піч посадили, виняли, вона собі гарачненька, хоч у день їж, хоч вечором. І ще до цього часу печу користуєтесь піччю, да, так? Піччю, бо піч є, так. Піччю на печі. Страва ж смачніші, правда, з печі? Да. Ну що, до гарбуза ми натерли. Так, кажі, що далі робити? Візьміть, ложечок пару. Такого от раз начепили, для связі, і ще. Отак от. Отак. Для связі, да, як ви кажете, так, да, щоб тоді трималося, щоб воно. Трималося. Так. Розмішуємо. Посолити, напевно, посолити треба. Так, скільки? Так. Трошечки солі, так, щіп посолі. Да. І яйця. І яєчко вибивайте. Так. О, крепке яйце якесь. О, все перемішали. Так. Перемішали. Просто. Просто об'їдення. Смакота. Є смакота. Я думаю, смакота. Те, що це буде досить смачно. Такі гарбузяні млинці. Дируни, да, малаї. Як вас кажуть ще на картопляні млинці? Дируни. Зараз будемо викладати на шковорідку млинчики. На печері. Вже олія нагрілася. Вкусненькі. Да. О, Боже, допоможи, щоб далися вкусні. Можна і на салі жарити, напевно, так? Можна на салі, чи на якому жирові, чи на олійках. Дехто каже, на сало ви жирні, то вони такі, а на оліях вкусніші. Ну, кому що до смаку, да, правда ж? Да, хто що любить. Нехай жариться, тоді на другу сторону перевернемо ще. І така страва буде готова. Бачите, який гарненький, жовтенький такий. Гарненький, правда? І млинчики гарбузові готові, так, правда ж? Красота, або й мило. Буквально за декілька хвилин і приготували таку страву. Да. Можна відправляти наступну партію. Млинці з гарбуза. Гарбуз очистити від шкірки, натерти на дрібній терці. Додати борошно, перемішати. Посолити, вбити яйце і знову добре розмішати суміш. Випікати млинці на розігрітій пательні, змащеній олією. Підрум'янити з обох боків. Споживати зі сметаною. Ось і напекли ми гарбузових млинців, зварили гарбузової каші.
На вашу думку, вдались наші страви? Вдались. І каша смачна, слава Богу, і млинчики смачні, пахучі, жовтенькі, піджарені, красота. І можна частувати родину. І можна частувати. Я думаю, що поганих ніхто не скаже, що вони погані. Скажуть, вкусні, вкусні. Ось такі страви готують саме у цьому селі. Отож, якщо вас зацікавили рецепти приготування страв із гарбуза, а саме каші та млинців, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».